Війна на небі. І сталася на небі війна. Михаїл та його анголи чинили зі змієм війну. І змій воював до його анголи. Об'явлення 12.7. Коли я був у 5 класі, у нас на заміні була вчителька, яка більше походила на чиюсь маму, яку запросили понянчитись з нами, ніж на вчительку. З нею було весело, але я дуже не впевнений, що ми багато чого навчилися, поки вона була з нами. Одного разу вона вирішила розділити нас на дві команди, щоб влаштувати найкращий у світі бій канцелярськими гумками. Вона дозволила нам пересунути парти та створити барикади з усіх меблів, що були у класі. Це було приголомшливо, доки до класу не зайшов директор і не отримав поранення знарядом. Ми більше ніколи не бачили ту вчительку на заміну. Здається, я подивився забагато фільмів. Коли я бачу слово «війна» в сьогоднішньому біблійному тексті, я автоматично думаю про вибухи, кулемети, танки та ракети. Коли я читаю в Біблії, що на небесах сталася війна, я уявляю собі лазерні мечі космічної ери з яскравими спалахами світла та епічну музику, що грає на фоні. Таку собі битву з фільму «Зоряні війни», тільки в набагато більшому масштабі. Цікаво, що хоча для опису битви, яка відбувалася на небесах, використовується слово «війна», це була війна без фізичного насильства. Ані світлових шабель, ані лазерних пістолетів, навіть жодних боїв гумками. Це була війна ідей та філософії. Це була наклепницька кампанія, спроба знищити особистість. Сатана говорив жахливі речі про Бога, і купа небесних істот піддалася його брехні. Сатана фактично переконав третину небес, що Богу не можна довіряти. Чи було в тебе таке, що хтось говорив про тебе щось неправдиве? Що тобі хотілося з тим зробити? Б'юся об заклад, тобі хотілося розставити всі крапки над «і». Я впевнений, що ти хотів би, щоб усі знали правду про тебе. Що ж, Бог хоче того самого. Він хоче, щоб ти знав, яким він є насправді, а не таким, яким диявол обманом змусив людей уявляти собі Бога. Бог вирішив розвіяти хибні уявлення про себе, пославши на землю Ісуса. Ісус прийшов, щоб показати нам Отця. Він сказав: «Хто мене бачив, той і Отця бачив». Щоразу, коли у тебе виникає питання про те, яким є Бог, подивись на Ісуса. Якщо твоє уявлення про Бога не збігається з тим, яким є Ісус, познайомся з ним ближче. Він тебе не розчарує.